Відповідь очевидна. Павло працював журналістом у Києві, а після повномасштабного вторгнення став піхотинцем. Коли стоїть нога піхотинця, він контролює цю територію. І на нього сипеться все, що можна, все, що є у ворога, відповідно. І піхота намагається прикривати завжди придані підрозділи танкістів, артилерії, мінометчики, системи ПЗРК прикривати з неба. Як завгодно, щоб піхота зайшла. Спершу Павло служив у 5-му окремому штурмовому полку, а торік у листопаді потрапив до 47-ї окремої механізованої бригади, де очолив взвод. Це було дуже складно, адже Павло не проходив строкової служби і не мав досвіду бойових дій, тож дослухався до більш досвідчених побратимів. Намагався їм давати максимум ініціативи, щоб вони, ці природні лідери, щоб вони керували людьми, щоб вони краще щось доносили, пояснювали і... Ну, мені здається, це дуже ефективно. Павло каже, піхота у запеклих боях виборює кожен метр землі. Піхотинцям доводиться проходити мінні поля та пробігати між куль та снарядів ворога. В спеку і в холод, у зливу та в снігопад воїни змушені жити в окопах та бліндажах. В землю треба вгризатися для захисту себе і щоб захистити цю землю. Піхоту підтримують артилерія, армійська авіація, ракетні та інженерні підрозділи, але контактувати з ворогом віч-навіч найчастіше доводиться саме піхотинцям. І піхота підходить, зближується на спочатку на відстані пострілу зі стрілецької зброї, потім ще ближче, потім кидка гранати, потім ще ближче. Це найважче такі, ну, жорстка рубка така в окопах чи в будівлі, коли вже ти бачиш, чуєш його. Ти їм кричиш здаватися, вони тобі кричуть здаватися. От, і тут хто кого, тут же психологічно, хто кого переграє. Звісно, важливі для піхотинця фізична підготовка та витривалість. Тобто, в першу чергу фізична підготовка, в другу чергу психологічна і вже в третю чергу професійна підготовка. Адже якщо люди фізично слабкі, то вони цей стан фізичної втоми, коли, наприклад, ми не досипаємо під час боїв, не доїдаємо, мало води, психіка, вона їй важче це перенести. І тоді вже неважливо, чи ти влучно вмієш стріляти з автомату. Чи... Павло тимчасово вибув із свого підрозділу через поранення, яке дістав під час виконання бойового завдання. Розповідає, тоді йшов попереду по мінному полю і у ногу влучила куля. Ну, відчуття, коли куля входить в тіло, в ногу, це... Так, як ніби арматуру з усієї сили, так от по м'якій тканині шльопнути. Піднявся, на ногу я міг вставати, хоча кров текла, але ну, так не сильно. Павло зараз перебуває на лікуванні у Львові, а коли рана повністю загоїться, повернеться у бригаду. Вікторія Балицька, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини». Менше мали її. Я, наприклад, у мене військовка.